На Хустчині заклади освіти потребують оновлення. До прикладу, на Рокосівській ЗОШ перших-третіх ступенів, де навчається більше 600 учнів, необхідно замінити вікна 40-річної давнини, аби усунути проблему з енергозбереженням. Поміняні є у нас вікна, заміна відбулася на спортивному залі і на їдальні. І зараз на черзі у нас основний цей корпус, тут треба замінити приблизно 150 вікон для більш ефективного енергозбереження, тому що газова котельна в нас і дуже багато йде газу, за опалювальний сезон приблизно так на 200 тисяч нагорає газу. Крім того, тут необхідно реконструювати дахи на шкільній їдальні та спортивному залі, адже вони протікають, хоч відремонтовані років 7 тому. Було проведено у 2011 році ремонт і до цього 2018 рік по деяких там місцях тепер починає затікати, протікати ця покрівля. Там покрито спеціальною такою мембраною і є нагальна потреба в тому, щоб нам ці дахи відремонтувати, тому що ситуація з цим дуже складна. Виною градобій, коли у нас пройшов, там є мембранне покриття і десь воно пошкоджено. Зараз затікає. Теж було звернення до адміністрації районної ради, теж, щоб виділити кошти для ремонту цієї покрівлі. Ну і я вже звертався багато і до депутатів наших різних рівнів, нашим депутатом Білецьким Мирославом Золотаничем. Зараз він нам там клопоче перед тим, щоб нас включили по цьому проєкту Височина. Ну і є потреба замінити вікна. За словами голови Хуцької РДА, спеціальна комісія найближчим часом працюватиме над проблемами основного корпусу тутешньої школи. Щодо стану приміщення, де навчається понад 200 початківців, то він вкрай жахливий. Тут би діяти негайно. З 2001 року до будівлі цієї ми перевели діточок початкової ланки, перші-четверті класи. Раніше у цій будівлі розташовувався наш дитячий садочок сільський. Там будівля, два корпуси фактично є, один 1907 року побудований, а другий 1910. Це будівлі, котрі вже, дуже давно свій ресурс вичерпали. Тут доволі великий спектр роботи. Буквально перед вами ми опрацьовували з керівником управління житлово-комунального господарства Хуцької районної державної адміністрації ситуацію, яка має місце тут. Робіт дуже багато. Це і заміна покрівлі даху, це і заміна вікон та дверей, це і утеплення фасадів, це облаштування внутрішніх приміщень і тому подібне. Ну, загальний обсяг робіт за попереднім оцінками близько більше, 3 мільйонів гривень, але остаточні цифри, про контрольні цифри ми зможемо говорити тільки після виготовлення відповідної проєктно-кошторисної документації, над якою, власне, от і почали роботу. У той же час шкільний директор каже, що на реконструкцію цієї освітньої установи початку минулого століття бюджетні кошти використовувати наразі нераціонально. Адже поблизу основного корпусу є недобудови 90-х років, які цілком можна добудувати та перевести учнів початкової ланки туди. Звісно, тут також необхідні чималі вкладення. Однак нова будівля завжди краще від старої, навіть якщо й остання відреконструйована. Тож поки одні заклади освіти у черзі на ремонт, в інших вже кипить робота. Ремонти ж триватимуть упродовж літа. З 1 січня сесією районної ради було більш ніж 10 мільйонів гривень спрямовано на такі заходи. Це і реконструкція, і капітальний ремонт різних об'єктів, різних шкіл у різних закладах і у різних населених пунктах нашого району. Спектр роботи, який ми собі запланували, є досить обширний. Це і енергозбереження, це і покращення спортивної інфраструктури, це і покращення матеріально-технічної бази. Так, у Вишківському Модіровщі не встиг закінчитися навчальний рік, як вже активно почали готуватися до нового. Стартували тут із ремонту даху початкової школи. Старий шифер підрядники зняли, працюють над укріпленням крівлі. До слова, на цей ремонт чекали місцеві давно, адже взимку більше гріли вулицю, аніж приміщення. Мріям судиться збуватися. Пам'ятаю своє перші збори в Модіровщі, тут серед... Де зібралися мешканці Модіровша, і ми з Іваном Васильовичем Канюкою, районним депутатом, пообіцяли привселюдно, що
прикладемо максимум зусиль для того, аби відремонтувати цю школу, якій дуже багато років. І де дуже давно не проводився такі серйозні ремонти. На сесії Куйської районної ради депутати підтримали таке звернення і підтримку Івану Канюці, що були виділені кошти з освітнього бюджету, тобто на ремонт, на перекриття даху, і певні такі покращення для учнів цієї початкової школи. Проектом передбачено, окрім заміни покрівлі, облаштування території та поточний ремонт всередині школи. Щодо вікон, то років 5, як тут вони нові, пластикові, тому енергозбереження наразі більш гарантоване. На мою думку, що перекриття даху – це одне з самих важливих у будівництві. Я так розумію, що після перекриття даху це ми зекономимо певну і енергоносії. Проект ми виготовили ще у 2016 році своїми силами, своїми коштами і передали району. Відділу освіти виділені кошти з районного бюджету в сумі 420 тисяч гривень. Єдиною проблемою, що залишиться система опалення, адже пічні грубки 30-річної давнини вже пережиток минулого. Міняють дах наразі на Вишківській школі першого ступеня. Тут взагалі будівля була вкрита черепицею ще майже середини минулого століття. Тому заміни чекала десятиліттями. Необхідна теплосанація цієї школи для того, аби створити нормальні комфортні умови для навчання нашим маленьким мешканцям, вишківчанам. В плані тут заміна покрівлі, заміна вікон, облаштування під'їздів, пішохідних дорожок. Кошторисна вартість проекту становить 230 тисяч гривень, а виділили їх також із районного бюджету. Радіємо, це безпрецедентний випадок у житті громади Вишкова, що гроші повертаються з районного бюджету, наші гроші з районного бюджету повертаються у наш населений пункт. За попередніми розрахунками, цієї суми недостатньо, аби довести справу до кінця. Селищний голова запевнив, що додаткові кошти вони відшукають вже у місцевій казні, а розпочаті роботи таки завершать. Всі школи, на які були виділені кошти, до навчального року мають бути відремонтовані. Чимало проєктів передбачено у Хуському районі з енергозбереження. Також замінять дах цього літа у Кривському навчально-виховному закладі та Нижньобистрівській школі. Щодо покращення спортивної інфраструктури освітніх установ, то таке явище спостерігатиметься цьогоріч у Липовці, Нижньому селищі, Вилятині. Окрім того, 5 мільйонів гривень спрямують і на нове матеріально-технічне обладнання. Величезна заслуга і вдячні за підтримку у напрямку розвитку освіти і депутату Закарпатської обласної ради Мирославу Золотоновичу Білецькому, який, зокрема, ініціює розроблення багатьох проєктів, є депутатів фракції Радикальної партії Олега Ляшка у районній раді.